Привіт, друзі! Сьогодні неділя і, як завжди, важлива і цікава інформація з Польщі, Кордону та України. Тому раджу і рекомендую обов'язково підписатися на цей ютуб канал і вимкнути дзвіночок, так щоб всі останні новини ви не пропустили. А також поставте лайк цьому відео і більше людей дізнається про цю інформацію. І в описі під відео я рекомендую мою телерам групу Актуально про Польщу. За мною! Отже, давайте до першої інформації, можливо, хтось з вас вже чув про це, але нещодавно в програмі Фейгін Лайв Арістович, думаю, не потрібно про нього розповідати, Всі вже знають, хто це. Говорив і розповідав про те, що зараз працюють над змінами. Для громадян України чоловіків від 18 до 6 років щодо перетину кордону тобто, кого можна буде випускати, кого не можна випускати, хто попадає під мобілізацію, хто не попадає і тому подібне. Тобто, зараз сама така нагальна тема. У мене є невеликий шматочок його розмови, тому пропоную подивитися. Так постоянно расширяются списки людей, которые, а, не подлежат мобилизации, б, категория, которая имеет право выезд на границу. Не скажу, что это делается легко и в нужном объеме, как мне кажется, но, тем не менее, дискуссия есть, и она выражается в том, что категории увеличиваются, и те, и другие. Я бы отпускал. Я не вижу способа запустить экономику, в том числе малую экономику, если, если нет свободного движения людей, товаров и услуг. Сподіваюся, що вони все ж таки напрацюють Такие документ, який підійде Більшості людей в Україні і дасть можливість українцям заробити і пригодувати себе принаймні тим українцям, які зараз не воюють і вони не потрібні на полі бою. Наступна інформація буде стосуватися створення сайту для пошуку роботи для українців під назвою Праця в Польсі Говпл. Це спільний проект Кабінету міністрів Польщі, і Кабінету міністрів України профільних. Міністерств, де вони разом пропрацювали і створили такий сайт. Цей сайт буде польською мовою, українською мовою і англійською мовою. Так, щоб зайти на портал і там зареєструватися, вам потрібно буде мати песель, щоб вести його, і заповнити персональну анкету. Ну і сподіваюся, що такий сайт, яких є вже багато, і в Польщі, і в Україні, і в кожній країні, де можна знайти роботу. Але такий урядовий сайт, якщо можна так назвати, спільно урядовий сайт, буде дійсно допомагати українцям знайти хорошу і цікаву роботу без посередників і без там жодних накруток і муток. Наступна інформація буде стосуватися виїзду дітей з України за кордон. В Україні можуть запровадити електронний дозвіл виїзду дітей за кордон, який з'явиться в дії, його ще немає, але за законопроект проголосували вже більше ніж 300 депутатів. І цей законопроект під номером 6146. Цей законопроект буде стосуватися дітей до 16 років. І Я нагадаю, що на сьогодні щоб вивести. Дитину за кордон вам потрібно нотаріально завірений документ, який вимагає фізичної присутності людини, яка його робить, вимагає його часу і вимагає ще й певних фінансів. Що ж це з'явиться в дії, і ви зможете просто через телефон це оформити, це набагато полегшить вивіз дитини за кордон. Як на мене, дуже хороша і потрібна ініціатива державних органів для того, щоб полегшити людям життя в Україні. За останніми даними, в Польщі росте захворюваність на корону, це так несподіванка. І міністр охорони здоров'я Адам Ніджельський нещодавно висловився щодо цієї проблеми, і він говорить, що якщо захворюваність перевищить 5 тисяч в цілій Польщі. Тоді вони будуть думати і розглядати якісь можливі додаткові обмеження, щоб це стримати. На даний момент, на даному етапі, вони за цим тільки спостерігають, і поки що росте захворюваність в Польщі на корону. Вона не перевищує норм, які можуть загрожувати сильному розповсюдженню хвороби. Тому на даний момент нічого змінюватись не буде. І остання новина, якою я хотів поділитися в цьому випуску з вами це в Варшаві. Нещодавно побили брутально жінку, яка йшла в садочок за своєю дитиною, а побили її за те, що вона розмовляла українською. Йшла вона в садочок по дорозі, по вулиці, і до неї задзвонив телефон. Вона, звичайно, почала розмовляти і почала розмовляти українською мовою. І тут ні з того, ні з цього підбігла інша жінка, громадянка. Польщі і почала кулаками бити її по голові і викрикувати, що вона сплачує податки, а вони українці, тобто вона і її діти отримують за це 500 плюс або інші бонуси. Звичайно, прохожі люди це все побачили. Хтось там з балкону в будинку почав знімати на телефон, і ця жінка-нападниця це все побачила, зірвала ланцюжок зі шиї. Жертви і побігла в невідомому напрямку. Українка потрапила до лікарні, але на даний момент все окей, все добре, зняла побої і жінку нападницю шукають. Скажу так в загальному, що всі, хто офіційно працюють в Польщі: українці, білоруси, поляки і інші національності сплачують податки, і з тих всіх податків. Польща виплачує ті всі бонуси, які належать всім, хто на них заслуговує. Тому нема такого, що поляки працюють, сплачують податки, і за ці податки виплачують українцям якісь там бонуси і тому подібне. Якщо людина офіційно працює в Польщі, вона сплачує всі ті податки, які сплачують і інші люди, які живуть в Польщі. Я сподіваюся, що жінку нападницю зловлять і покарають за скоєний злочин. А українці я. Бажаю швиденько поправити своє здоров'я і повернутися до нормального життя і роботи в Польщі. Друзі, отакими от новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Україна 100% переможе!